Я хочу назвати Наталка Зубар. Я хочу вам розказати історію про те, як веб-сайт перетворився на спільноту громадських активістів, велику спільноту. Це все почалося в 2000 році в царстві України без кучми. Спочатку було слово, і слово було проти. Друзі, ганганці, програмісти, журналісти почали цю протестну акцію. Людей дуже вразило те, що влада йшла вже до того, щоб просто вбивати журналістів. Тоді був інформаційний вакуум, була велика цензура. І для того, щоб прорватися через інформаційний вакуум, був створений сайт, який був офіційним групою акції «Україна без кучми». Частина наших людей була на Майдані в наметах, а частина за комп'ютерами. І ми її пропали. Але на цьому все не закінчилося. Як ви знаєте, акція не кучму не прибрала, але ми не розбіжалися. Бо ми вважали це викликом, що ми маємо продовжувати це все. І з тих пір, і майже завжди, вже 7 років, наш веб-сайт очолює рейтинг політика від Мігнеті. Хоча ми не політична організація, свідомо не політична. Оці навички комунікації, координації, які ми отримали інформації під час «України без кучми», ми потім проаналізували, багато обговорювали на відкритих форумах. Ці форуми зберіглися, ми єдиний сайт, на якому ні жодного разу не валився жодним форумом. Ми записуємо всю історію і далі це було використано. Багато саме інтелектуальних технологій під час помаранчевої революції. Ми можемо сказати, що гасло помаранчевої революції разом у нас багато, нас не подолати, придумав Толя Бондаренко у 2002 році. Один із наших доктринальних лідерів. А оце от людина, яка почала сайт Майдан, Михайло Свистович. Це була його ідея. Ось він з мегафоном. Ми проривалися через... Говорили людям, що відбувається. Пройшло, так, да, і назва «Помаранчева революція» вперше записана на форумі сайту Майдан. Просто записано. Це було в жовтні 2004-го, за пару тижнів тому. Пройшла акція «Україна без кучми», пов'язали 9 березня 2001 року людей. Це були реальні політв'язні, ми почали акцію за захисту наших людей. З цього почала наша правозахисна діяльність. Далі ми були єдиним, фактично ми внедрили концепт громадянської журналістики в Україні вперше. У нас сайт роблять волонтери всі. І під час помаранчевої революції Майдан був одним з основних джерел новин. І в один день у нас було 3000, в один з днів помаранчевої революції, у нас було 3000 новин. Це було більше, ніж новин всіх інформаційних агенцій, всіх українських цих. Ну і ми у нас таке гасло, ми йдемо попереду революції. Але насправді ми йдемо попереду революції в свідомості. І наша задача є змінити свідомість народу. І ми хотіли, щоб до цих змін приєдналися і люди. Отут у мене є детальна інформація, яку кожен з вас може собі взяти. І наші доктринальні документи, а також мені. І якщо вам буде цікаво дізнатися більше про нашу діяльність, то я запрошую підійти і взяти всі. І дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що слово «ми» Майдан будемо казати скоро ми всі разом. Thank you.